Якщо депутат міської ради не може ходити на комісії або засідання, офіційні засідання і пропустив більше ніж 50%, то що ви порадите такому депутату? Чи не краще йому скласти мандат? Покаятись і скласти мандат. І друга частина. Депутат Вінницької міської ради Борис Ісакович Гройсман пропустив 53% засідань комісії ЖКХ і 42% засідань міської ради. Що ви порадите такому депутату? Я хочу сказати, що Борис Ісакович Гройсман депутат, по-моєму, років 15. Чому же так? І точно знаю, що ваша статистика є абсолютно неправдивою, на превеликий жаль. Рух «Чесно», тим, якого я є, зараз якраз промоніторив діяльність Вінницької міськради і от найближчим часом... Дивіться, я сказав вам свою відповідь. Якщо депутат більше 50% не ходить на засідання ради або на засідання комісії і не веде активну діяльність в окрузі, він має скласти мандат. Але той депутат, про якого ви сказали, я думаю, що